Міністерство охорони здоров'я України звітує. З кінця жовтня понад 156 тисяч українців захворіли на грип та ГРВІ. Більша частина з них – діти. У 11 областях оголошено карантин. За офіційними даними, двоє людей померло від грипу. Лікарі стверджують, найкращою профілактикою сезонного грипу є вакцинація. Її робити не пізно навіть в період епідемії. Головне, щоб людина була здоровою. Утім, лікарі зазначають, охочих робити те саме щеплення – обмаль. Про це та інше наші кореспонденти розмовляли з лікарем-інфекціоністом клініки Веседа у місті Вишневому Мариною Коширіною-Астаф'євою. За її словами, сьогодні Україну захопили небезпечні віруси, якими вже можна заразитися. На сьогоднішній день в Україні циркулює три типи віруса. Це грип А, H1N1, так називаємий Каліфорнія, це грип А, H3N2, Гонконг, і грип Б, Брізбен, дикий штам. Проявляється грип досить раптово, у гострій формі. Температура піднімається до 39 градусів. Це, як правило, трахеобронхіт, сухий кашель і виражені симптоми інтоксикації, біль у м'язах та суглобах. У РВІ вони менше виражені, катаральні явлення, да, менше виражені симптоми інтоксикації. Тобто, якщо це температура, то, як правило, вона починає з субфібрильних цифр, там 37,5, 37,2. Може проявлятися кон'юнктивітом, да, там, сльозоточивістю, насморком, воспалительним процесом в лімфоузлах. Тобто, ну, немножечко є отличия, но эти отличия гриппа и ОРВИ может отличить только грамотный доктор, я вам скажу. Сам пациент не всегда может себе поставить диагноз, поэтому следует обращаться к врачу немедленно, когда вы видите, что у вас уже заподозрили у себя симптомы гриппа. За словами пані Марини, грип має декілька форм. Середня, як правило, призводить до самоодужання, тобто хворий дотримується постільного режиму, вживає багато рідини. А от середньоважкі та важкі форми потребують госпіталізації. К вірусу грипа більш уязвима така категорія населення. Значить, це маленькі дітки, як правило, до 2 років. Це категорія людей старше 65. Це пацієнти з хронічними заболіваннями верхніх дихальних путей, в частності бронхіальна астма. Це пацієнти, які знаходяться на гемодіалізі, да, з заболіванням, хронічні заболівання почок, печені, заболівання крові. Це ті пацієнти, які мають імуносупресію, тобто ВІЧ-інфіцировані, онкобольні, які знаходяться на препаратах, отримують хімію. Да, тобто це вся категорія населення, в тому числі больні, беременні, це теж відноситься до цієї уязвимої групи. Поэтому единственная и самая эффективная профилактика вируса гриппа – это вакцинация по всем рекомендациям ВОЗ. Щоб вберегти своє здоров'я, Марина Володимирівна радить повноцінно харчуватися, відпочивати, не переохолоджуватися, провітрювати частіше приміщення, в якому знаходитеся, та мити руки. Намагайтеся не бувати у людних місцях, там найвірогідніше заразитися грипом. Тож, шановні вишнівчани, бережіть себе та будьте здорові!